Ще малими були. Вам було 13 років, як тут сталося? Так, як тут били, що? Пані Галина 70 років не може забути одного дня. 17 листопада 1943 року в їхні Осники прийшли німці. Нас що думали, що звідси з Лановець будуть їхати, то так хлопці стояли ночами і днем дежурили. Такі хлопці старші, ну парубки були вже такі, то стояли. То тільки от чують, що десь фури їдуть, бо то тепер машини, а колись фури були, то кричать: ні, всі, ми втікаємо туди, в Лусвірку, в копи. А то тоді ніхто не надіявся, що вони звідси. І то вискочили становиться го з кутка і давай стріляти. Село оточили, його мешканців від малого до старого зігнали в одне місце. У нас церкву мали зігнати всіх в церкву. І бомбу вкинути, їм легше було побити всіх людей. В церкву не містилися всі люди, бо ж церква мала, а людей багато. То вони одно те місце весь до, всіх нас сюди зігнали, мужиків зараз відділили. От того, де пам'ятника поставили, поставили два ряди поставили і ззаду, спереду пулеметами постручили. За розповідями очевидців, крові було стільки, що кілька днів стояли калюжі на ріллі і ніхто не зміг її прикопати. Батьки, чоловіки, брати і сини загинули на очах у своїх сімей. Дехто з розстріляних просив добити його, але фашисти лютували. Двох чоловіків змусили повозити тіла до кузні і підпалили її. Вже потім люди за рештками одягу впізнавали своїх рідних. Спалили і велике село. З усіх господарств лишилося лише 5 хат під бляхою і черепицею. Люди ховались у підземних сховищах, в яких зберігали зерно. Але і там від диму задихнулись десятки селян. Врятувались хіба ті чоловіки, яким вдалося втекти у Криївки за селом. Трагедія, яка на півроку раніше сталася у сусідньому Молоткові, повторилась в Осниках. У Молоткові трагедія відбулася 29 квітня 1943 року. Там загинуло 617 мирних жителів, 66 із них дітей. От. А вже восени така ж доля спіткала сусіднє село. Це село з однієї сільської ради. І тут загинуло 187 мирних жителів також. Після пожежі люди розбіглись хто куди. Повернулись з часом далеко не всі. Піднімати село довелось в основному жінкам. Селяни допомагали одне одному, хоча нелегко було всім. Жінка була єдна, якось пізніше палили, і вона загасила свою хату трохи. То вона каже: йди до мене, і в мене будете сидіти, і будете мені трошки допомагати. А вона сама єдна, то вона забрала нас четверо, і ще Супчука Ригорка, і жінка, і 2 хлопці. То ми в неї були 2 роки. 4 роки, як ми відділи? Їли хопту, не було що їсти. Не їли, нема що їсти. Мама пішла, каже, на гриньки пішла. Каже, піду хоч кусочок хліба в когось попрошу. Пішла в одну хату, каже. Стидно мені, бо ж молода, каже, йду хліба просити у когось. Стидно, каже, буду вмирати, але не піду більше просити. І так ми хопту їли. З роками село відродилось, але відбудували лише 66 дворів. У них живе трохи більше, як 200 людей. Щороку селяни приходять на місце, де сталася трагедія. Тут встановили пам'ятний знак. Нині мешканці села Осники живуть звичним життям, працюють і виховують дітей. От тільки проходячи повз це місце, щоразу перед очима очевидців постають калюжі крові їхні в чому невинних односельчан. Роки стерли усі сліди, але з пам'яті подій 17 листопада 1943 року не стерти.